Докладніше про цей законопроєкт поговоримо із нашим гостем, членом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Олександром Бурмагіним. Добрий вечір, пане Олександре. Добрий вечір. Отже, як я щойно сказав, закон про медіа – одна з вимог ЄС. В нинішньому вигляді його оцінюють як компромісний. Розкажіть, які нюанси довелося врахувати в процесі підготовки документа для досягнення цього компромісу? Ну, я хочу тут сказати, що в принципі цей проект закону, цей нормативний акт, він не може не бути компромісним, оскільки він має збалансувати інтереси держави, інтереси ринку, індустрії і інтереси аудиторії. Тому з самого початку він фундаментальний був як компромісний. Але зараз в цій новій редакції, яку опрацьовувала робоча група протягом останніх півтора місяці, власне, з'явились нові фокуси. Перший фокус – це як збалансувати вимоги ЄС і, скажімо так, інтереси індустрії, оскільки вимоги ЄС достатньо жорсткі або вимогливі в частині фінансової прозорості, в частині того критерію, який ви озвучили, зменшення впливу приватного інтересу в сфері медіа, щоб Національна Рада, тобто регулятор, був достатньо потужним і ефективним, інституційно спроможним ефективно реагувати на порушення. Ну і так само там є низка вимог в цій директиві ЄС, які стосуються прав людей з інвалідністю, які так само ми імплементовували в оновлену редакцію законопроекту про медіа. І в цій частині, власне, ми шукали компроміс, як реалізувати ці норми і підходи європейські, і щоб це не було надмірно важко для індустрії. Так само ми переглядали два ключових розділи, які стосувалися відповідальності медіа і регулювання онлайн-медіа, оскільки це абсолютно нова сфера для регулювання, і в оновленій редакції законопроекту було ще більш лібералізовано підходи для того, щоб українські онлайн-медіа... Пане Олександре, спокійно себе на початку своєї діяльності, реєстрації, власне, як суб'єктів в сфері медіа. Пане Олександре, а хто, власне, брав участь у підготовці цього законопроекту? Розкажіть, будь ласка. Ну, це вже достатньо тривалий процес, можна сказати, майже 3 роки працює робоча група, в яку входять представники 3 із 4 найбільших медіахолдингів, 3 громадські організації, які працюють в сфері прав людини, медійній сфері і в сфері цифрових прав. Так само серйозно представлена Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, оскільки і самі управління Нацради, і юристи Нацради, і члени Нацради в тому числі беруть участь в розробці цього законопроекту. Так само час від часу долучаються народні депутати, автори цього законопроекту, коли якісь складні політичні питання потрібно вирішити і спрямувати роботу експертів. Про які політичні питання йдеться, вибачте? Ну, можуть бути різні приклади, там, де є варіанти, скажімо так, регулювання раз, два, три, і потрібно зупинитись на якомусь. І, власне, наприклад, ну, такі питання були пов'язані з структурою власності медіа, да, тому що вона має бути прозорою, є певні вимоги щодо її публікації. Питання стосовно регулювання онлайну, теж були дуже багато різних варіантів і концепцій, ну, власне, для того, щоб вирішити, яку ту чи іншу концепцію реалізовувати. І коли сама робоча група мала сумніви, яким шляхом рухатись, ну, такі моменти долучаються депутати. Скажіть, а щодо норми співрегулювання, яка прописана в документі, яким чином вона має працювати, хто матиме право брати участь у вирішенні різних питань? Ну, з моєї точки зору, це моя особиста думка, це дуже корисний інститут. Він буде абсолютно новий в нашому законодавстві, в національному. І він якраз дозволяє збалансувати інтереси індустрії, з одного боку, і інтереси держави, яка має наглядати, здійснювати контроль за медіасферою. І в підсумку, я думаю, що це зіграє дуже позитивно для аудиторії, тобто для самих глядачів, слухачів і людей, які споживають інформацію в інтернет. Чому це важливо? Тому що в нашому законодавстві,
законодавстві є багато оціночних категорій, таких як там пропаганда, заклики до насильницького повалення конституційного ладу. І, власне, що вважати закликами, що вважати пропагандою, який матеріал є значно, може спричинити значну шкоду дітям. Дуже багато контентних оціночних таких речей, які, скажімо так, неможливо виписати на рівні закону достатньо чітко. І орган співрегулювання буде створюватись з представників певних індустрій. Тобто буде орган співрегулювання для преси, орган співрегулювання для телебачення, для радіо і окремо для онлайн-медіа. І, власне, ці органи співрегулювання будуть напрацьовувати, перша важлива функція цього інституту – це створення кодексів мовлення, скажімо так. Тобто, такі кодекси, які будуть складні, такі контентні обмеження, достатньо суб'єктивні, виписувати на рівні там критеріїв, що вважається закликами, що можна показувати, що не можна, що буде вважатись порушенням, на думку такого органу співрегулювання. До роботи таких от і напрацювання таких кодексів, звісно, теж буде долучатись регулятор. Регулятор теж, Нацрада, буде затверджувати ці кодекси. І потім при розгляді конкретних справ про порушення, скажімо так, ці норми і роз'яснення або рекомендації будуть використовуватись. Це одна функція співрегулювання. І друга важлива функція співрегулювання, що при розгляді конкретної справи про порушення з боку медіа, да, тих чи інших стандартів і вимог законодавства, такі органи співрегулювання будуть створювати експертні колегії, які будуть давати висновок в конкретній справі. І вони будуть, знов-таки, ці висновки матимуть рекомендаційний характер для регулятора, для Нацради. Але, скажімо так, якщо експертна колегія напише, що в даному випадку не було там розпалювання ворожнечі, не було мови ворожнечі, а регулятор буде вважати, що все ж таки мова ворожнеча була в тому чи іншому, наприклад, сюжеті, то регулятор буде повинен обґрунтувати свою позицію, чому він не приймає думку і позиції такої експертної колегії. Тобто це орган співрегулювання, на нашу думку, він дозволить зняти дуже багато питань, яких побоюється в першу чергу індустрія, що через такі давно існуючі, до речі, в законодавстві контентні обмеження, які не чіткі, регулятор зможе там наприклад, якщо чого побоюється дуже часто, буде якесь там політичне замовлення, будуть переслідувати, то, власне, орган співрегулювання – це важливий запобіжник для того, щоб всі розуміли правила гри на ринку і стосовно обмежень, і всі розуміли, як вони застосовуються. Тобто це певна така важлива прозорість для цього процесу. Функціонування медіапростору, як і більшість процесів в Україні, зараз розділилися на до і після повномасштабної війни. Як ви оцінюєте медіаринок сьогодні? Яким ви бачите його в майбутньому? Ну, я думаю, що, колеги, всім очевидно, ринок сьогодні практично відсутній, оскільки після початку повномасштабної війни рекламні надходження звелись практично до нуля, і, відповідно, новий формат, скажімо так, роботи в інформаційному плані, в розважальному контенті, всі ці питання, скажімо так, вивели нас в ситуацію, коли, на жаль, на сьогодні ми, в тому числі, як регулятор, приймаємо багато листів про те, що на регіональному рівні, в тому числі, мовники, у них просто відсутня можливість продовжувати мовлення, і, відповідно, вони нас повідомляють про те, що вони зупиняють свою діяльність. І ми брали участь, як Нацрада, разом з іншими державними органами і громадськими організаціями, брали в роботі Ради відновлення України. І це величезний такий механізм, який опрацьовував, як буде рухатись країна після перемоги і в найближчий час, поки ще триває війна. І, власне, в цьому великому механізмі, який стосувався інфраструктурних питань, енергетики і інших речей, там, звісно, що і була частина, яку було присвячено медіапростору і роботі медіа. Ну і ми, як регулятор, теж опитували наших ліцензіатів в регіонах, хто працює, хто ні, у кого які там, скажімо так, яку шкоду було заподіяно після початку війни, для того, щоб можна було зробити достатньо таку максимально наближену до об'єктивної оцінку і в цьому плані відновлення України після війни прописати, які ресурси будуть потрібні для того, щоб швидко, скажімо так, вийти на
воєнний рівень до 24 лютого, і потім як буде розвиватись медіа і інформаційний простір. Ця робота вже була проведена, такий план є, там з конкретними цифрами і з, скажімо так, такою перспективою на найближчі там 10 років. І ну, ми вважаємо, що це дуже важлива і корисна робота була проведена, але в контексті ринку ми розуміємо, що під час війни дуже складні обставини, ринку реклами фактично немає. І насправді ми всіляко теж як регулятор намагаємось підтримувати тих мовників, які в таких складних умовах продовжують мовлення, і особливо в прифронтових ну, регіональне мовлення дуже важливим є. Тобто на сьогодні ну, ринок в дуже складних умовах, і можна говорити про те, що він фактично відсутній. А на вашу думку, в якій країні формат роботи медіа взагалі наближений до ідеального? Чий досвід Україні варто переймати? І взагалі, чи варто його переймати, чийсь досвід? Ну, для Європи, якщо говорити про Європу, да, якщо ми говоримо в контексті Європейського Союзу, у них є спільні принципи і базова цінність свободи слова є спільною для всіх країн Європейського Союзу, можна сказати, і Ради Європи. І технічно моделі регулювання, ну, наприклад, ну, можуть бути різними, тому що в деяких країнах, як пропонується і проєктом про медіа, існують так звані конвергентні регулятори, які об'єднують один регулятор, який працює зі всіма медіа. В деяких країнах один регулятор для телебачення і радіо, інші регулятори є там для преси, і зараз створюються для онлайн-середовища. Тобто механічно і технічно можуть бути різні моделі. В Британії, наприклад, регулятор, крім того, що він регулює всі типи медіа, він ще й регулює питання так званого транспорту. Тобто це те, за що в нас відповідає регулятор в бувшому НКРЗ, зараз НКЕК, він називається, який регулює питання використання мереж. І ну, можна сказати, що ми на сьогодні йдемо таким шляхом максимально наближеним до там французького, британського, але все одно це такий, ну, можна сказати, в плані технічному і вирішення тих чи інших проблем, це наш унікальний досвід. І він, звісно, не може бути інакшим, тому що жодна з країн Європи не була в тій ситуації, в якій опинилась Україна після часів Другої світової війни. І, власне, от та оновлена редакція проєкту про медіа, чому вона важлива і чому я вважаю, що її прийняття є дуже корисним для України, тому що ми там об'єднали норми, які стосуються і воєнного часу, і цієї специфіки. Ну і звісно, більшість норм стосується мирного часу і регулювання медіа під час миру, тобто після перемоги. Я вам дякую за цю фахову і цікаву розмову. Я нагадаю глядачам, це був Олександр Бурмагін, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.